І ми долучаємо до ефіру Дениса Поповича, військового глядача. Я вас вітаю, слава Україні! Героям слава, доброго дня. Продовжимо говорити про Курську операцію. Можемо підсумувати на даний момент, от чого вдалося на сьогодні досягнути силам оборони і наскільки значущим кроком є оці підриви мостів? Ну, через те, що підриви мостів є значущим кроком, ми зараз нічого підсумовувати поки що не будемо. Почекаємо, який ефект це буде мати. Оскільки там ми зараз бачимо... Ну, два знищених. Ну, один міст точно знищений, це було в п'ятницю, другий міст суттєво пошкоджений. Отак от, можливо, ми скажемо, оскільки за тими світлинами, які ми зараз бачимо, теоретично там можна просуватися на легкових автівках. От, на великих вантажівках навряд чи, а от невеличкі машини там можуть пройти, і так само можна пішки там ходити. Але так чи інакше, це суттєво вже ускладнює логістику. На ділянці, яка південніше цієї річки Сейм, вона впирається, вона обмежена річкою Сейм з півночі, а з півдня вона обмежена державним кордоном України. І так само вона державним кордоном обмежена із заходу. А зі сходу вона обмежена, ця територія, тими регіонами, тими районами, які вже зайняті ЗСУ. Там близько трьох десятків населених пунктів. І за різними оцінками там може бути від 700 до 2,5 тисяч російських військовослужбовців. От якщо оце херсонський варіант знищення переправ, він буде завершений, я в цьому не маю майже сумнівів, тоді оце от угруповання, воно буде перебувати в оперативному оточенні, і дуже буде важко його логістично забезпечувати, бо через річку під вогнем, ну це той ще квест буде робити. Відтак, поки що будемо утримуватися, скажімо так, від якогось підведення підсумків. Подивимось, почекаємо, як там, значить, буде далі ситуація розвиватися у цьому на цій території, яка зараз буде обмежена мостами. Пане Денисе, тоді я пропоную не стримуватися в оцінці реакції Путіна і російського військового командування на операцію Сил оборони на Курщині. В Інституті вивчення війни, зокрема, заявили, що структура, яку створюють для відповіді, є складною і неефективною. А сьогодні я побачила таку новину в соцмережах, що РФ готується дати контрнаступ, відповідь в кінці жовтня. От можете мені пояснити, а що це така реакція, ніби вони як заморожені, якісь розгублені? З чим це пов'язано? Ну, це пов'язано з раптовістю цієї дії. Ніхто з них не очікував, що українська армія перейде кордон і почне захоплювати їхні території. Всі там вважали, що якщо навіть у нас є такі думки, то наші шановні західні партнери нам дарять по рукам. Ну, не вдарили по рукам, ми перейшли кордон і зараз просуваємося вперед. І це стало головною несподіванкою. Вони були до цього абсолютно не готові. Ні на вищому рівні, ні в місцевому вимірі. Тобто місцева влада так само була не готова. І, скажімо так, історія з евакуацією людей з зони бойових дій, яка здійснювалася або не здійснювалася російською владою, вона дуже чітко це демонструє. І зараз навіть є інформація про це, що ті 10 тисяч рублів, які Путін обіцяв тим, хто евакуюється, у якості фінансової компенсації, їх неможливо отримати. Тобто там є обмеження певні, і далеко не кожна людина, кожен росіян, який був евакуйований, бо сам виїхав із зони бойових дій в Курській області, він зараз може розраховувати на цю суму. І це зайвий раз свідчить про те, що було нуль організацій. І нуль очікувань, що ми будемо вдаватися до такого кроку. Тепер стосовно організації оцієї ефективної чи неефективної, яка там начебто створюється, для того, щоб давати відсіч Збройним силам України, які зараз знаходяться на території Курщини. Я не розумію взагалі, що це організація, якщо чесно. Є організація, яка називається Міністерство оборони Російської Федерації. І є організація, яка називається Генеральним штабом Збройних сил Російської Федерації. Ці от організації, вони, очевидно, мають всі повноваження для того, щоб реагувати на подібні процеси, які зараз відбуваються в Курській області. Але через конфлікт, який зараз є, який виник через заходження Збройних сил України до Курської області, зараз я там шукаю, хто є винний, там, на кого звалити вину, цю провину, кого зробити цапом відбувало. Зараз в них відбувається проблема, тобто замість того, щоб назвати війну війною, вони оголосили там контртерористичну операцію, віддали це в розпорядження ФСБ,
Хоча це абсолютно не функція ФСБ вести там бойові дії. Це зовсім не терористичне, не терористичний хід. Це загальновійськова операція, яка має бути підконтрольна Міністерству оборони Російської Федерації, але цього все нема. Цього нема. Тобто це, в принципі, є наслідком конфлікту, який зараз є. Є в Російській Федерації, який виник через неготовність до дій Збройних сил України, який виник через раптовість цього ходу, які зараз, в принципі, вони між собою зараз не можуть розібратися, хто зараз повинен і хто повинен мати повноваження для того, щоб вибудовувати оборону. А в людському ресурсі, чи є в них можливості взагалі створити угруповання, яке зможе стримувати сили оборони? Звідки вони будуть перекидати підрозділи? Чи є ознаки того, що вони відтягують, наприклад, з Харківщини або з українського сходу? І ще одне, чи можуть вони, знаєте, таку свою відволікаючу операцію провести десь на півночі, дати такий симетричний відповідь? Ну, у них не є безлімітними їхні сили, ми чудово зрозуміємо. Десь треба брати ці резерви. Якщо ми зараз розгортаємо свій наступ в Курській області, а цей наступ розгортається, тобто ми ж з вами знову ж таки повертаємося до нашого першого питання про ці території біля річки Сейм, то для того, щоб це симетричний процес, тобто ми збільшимо підконтрольну територію, відповідно, треба більш військ для того, щоб потім наш наступ зупиняти. Це ж одне залежить від іншого. Зараз поки що туди тягнуть строковиків, тобто солдат строкової служби, яких вони змушують підписувати контракти, перетворюють на контрактників для того, щоб не порушувати власне законодавство, і завдяки цим силам вони зараз намагаються нас стримувати. Але це призведе лише до того, що більше буде полонених, тому що проти бойових бригад Збройних сил України, які зараз знаходяться в Курській області, кидати строковиків, ну це не на межі військового злочину, тобто це абсолютно непідготовлені люди. Але через те, що зараз вони розраховують строковиків, вони зараз мінімум підрозділів перекидають зі сходу і з інших напрямків українського фронту. Там окремі батальйони були перекинуті, невелика кількість. Тобто поки що вони мають такі резерви в вигляді строковиків. Потім це все закінчиться і доведеться перекидати вже резерви бойові. Тоді постане питання стосовно їхніх можливості тримати наступальні дії на різних напрямках одночасно. Пане Денисе, дякую, що були з нами в ефірі. Це був Денис Попович, військовий оглядач. Фінальна доба.